Ось ця ділянка водогону обслуговує жителів мікрорайону Алмазний, сади 1, сади 2. Більше 50 років тут не проводився ремонт комунікацій. Відтак термін експлуатації водогону давно вичерпався. Ці водогони вже відпрацювали свій термін. В принципі, ми й далі їх експлуатуємо, але запірна арматура вже повністю прийшла в негідність. Щоб виправити цю ситуацію, комунальне підприємство «Полтававодоканал» готувалося завчасно. Фахівці півроку працювали над цим вузлом на перехресті вулиць Красіна та Грушевського. З моменту закупки запірної арматури ми підготували обхідні трубопроводи, інші засувки робили, а це саме поки дійшли до цього самого крупного вузла. І, в принципі, це ми ж готуємося, крім того, до зими, і подальша експлуатація буде надійна, без питань, без нічого. Щоб водогін функціонував в нормальному режимі, необхідно замінити 4 засувки. Вартість кожної – близько 50 тисяч гривень. Загальна сума – в межах 200 тисяч. Василь Забушний говорить, підприємство власними силами знайшло ці кошти і тепер реалізовує даний проект. Для місцевих жителів, наголошують комунальники, це не викличе жодних незручностей, окрім мешканців вулиць Красіна, Ціолковського, Грушевського та 23 вересня. Вже за 2 доби водоканалівці обіцяють завершити ремонт.